Баю, баюшки, баю. Чуєш казочку мою? Заблукали незнайомці десь у Курському краю. Небо синє, як намет, розчухлили кулемет. Кажуть, чемно, їх немає, а не тупо, їх там нєт. Камуфльовані борти не помітили пости, прикордонники сміливі не схотіли в бій іти. От якби ж то був у нас Карацупа і Джульбарс, але їх у нас немає, бо сьогодні інший час. Все, що можемо для вас – кришування, контрабас, різні типи нелегалів ми проводили не раз. Дуже тихий мирний тон. Зашумів над ними дрон і пішли обмінним фондом прикордонники в полон. Зразу нота із ООН. Хто кого бере в полон? Лихо в бункері дрімає, світ поставлено на кон, а за ними МАГАТЕ, там же атом. Це святе. Ви свідомі небезпеки, що планеті несете? Загуло, мов Тулумбас, любі друзі, поряд газ. Ви ж не хочете Європі зіпсувати зимовий час. Але всьому є межа, як попереду суджа. В ній палала українська і столиця, і душа. А тепер сивуху п'є. Міномет прицільно б'є, ми чуже не забираємо, повертаємо своє. Каже хтось, що це ва-банк, і що в них ще їздить танк. Та не міг у Бога в сейфі не лежати бумеранг. Людь нестримна на десерт тим, хто горе нам несе. Щоб прийшла до них розплата справедлива і за все. Хто дослухав, молодець, марить стомлений боєць. Щоб у казки переможним і щасливим був кінець.